В Україні рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Один український військовий поранений попередньої доби на Донбасі. Бойовики 9 разів порушували режим тиші. З великокаліберних мінометів та кулеметів атакували поблизу Верхньотурецького та Лебединського. А околиці Кримського накривали вогнем із БМП. Утрат серед українських оборонців немає. ЄС не визнає вибори, проведені 8 вересня російською владою в окупованому Криму і Севастополі. Про це повідомили у представниці Європейського Союзу і заявили про підтримку територіальної цілісності України. Раніше вітчизняне МЗС закликало міжнародних партнерів дати принципову оцінку незаконному волевиявленню на півострові і посилити тиск на Москву. Нагадаю, у Росії напередодні був єдиний день голосування. Проведено близько 6 тисяч виборчих кампаній різного рівня, зокрема і в окупованому Криму. Українська глибинка переживає не найкращі часи. Молодь виїжджає, інфраструктура занепадає. За часи незалежності з мапи держави зникли 400 сіл. Наші кореспонденти побували в найменшому населеному пункті на Закарпатті. Як там живуть місцеві жителі? Далі в сюжеті. Олексій Бескет – один із 15 постійних жителів найменшого села на Закарпатті Лікіцари. Із сумом показує порожні хати і розповідає, що колись тут мешкали майже 300 людей. Мої батьки говорили, що було 53 дітей було. На таке село, як наше, було десь коло 55 номерів, то хватило. Училися у дві зміни. Нині в селі залишились переважно пенсіонери. У село не ходять автобуси, дорога розбита. До найближчого магазину люди ходять пішки 7 кілометрів гірською стежкою. Ті, хто залишився, намагаються забезпечити продуктами себе самі. Що маємо ми свої? Фасоля своя, капуста своя, цибуля своя, чеснок свій. Немає лікарні, водопостачання, та в селі зберегли церкву 17 століття. Нині це пам'ятка архітектури. Службу Божу правлять раз на місяць. Відкривають святиню і для туристів. Із сусіднього села для цього доводиться приїжджати Марії Курін. Було, я багато разів відкривала, бувало, що на день і два рази, три рази треба прийти. Колись у Лікіцарах була школа, навчалися в ній півсотні дітей. Нині від закладу не лишилося і сліду, а єдиний школяр у селі Андрій на уроки їздить до школи-інтернату в сусіднє село Туречки. Вчиться тиждень, а на вихідні ось цим уазиком повертається додому. Я сам там, та й все. Магазин у нас не є, там магазин, ми саме ось тут ходили пішки. Треба. Рости та зроблю. Так як буду розвиватися. Та Андрійко каже, коли виросте, рідну домівку не залишить. Мріє, що колись тут знову вируватиме життя. Адже високогірне село вражає своєю природою. Відродити життя в селі сподіваються за допомогою туризму, а ще розраховують на дачників. Інакше Лікіцари просто зникнуть з карти України. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Захопливі бої та дух середньовіччя. На Прикарпатті відбувся фестиваль «Галицьке лицарство». Реконструктори відтворили лицарські поєдинки такими, як вони були 7 століть тому. За дійством спостерігали мої колеги. Замкова гора. За часів Галицько-Волинського князівства тут була одна з наймогутніших його фортець. Нині ж усе нагадує епоху середньовіччя. Лицарський табір розкинувся на вершині. На мені одягнутий обладунок лицаря на межі 14-15 століть. Тобто це повний комплект, який повністю захищає тіло. Батони, далі голені, бедра, тут буде корпус маленьких пластинок, шолом та рукавиці. Важить це все понад 25 кілограмів, розповідає Максим. Недосвідчений боєць у такому спорядженні на полі бою не витримає більше хвилини. До участі в лицарському турнірі готується і Наталя, єдина жінка-воїн серед учасників. Страху немає, є цікавість, ентузіазм. Виблискуючи обладунками, галицькі воїни прямують на ресталище. Перед початком бою кожного воїна оглядають маршали, перевіряють, чи добре закріплені обладунки, та пояснюють учасникам головні правила бою. Єдине, чого не можна, це триматися за ресталище. Перемагає команда, яка першою повалить усіх суперників на землю. І біг!
можете бачити, що на полі зійшлися і почався бій. Є втрати з обидвох команд. Є втрати, падіння, важкі падіння. Але набір йде майже по всьому фронту. Не минулося і без курйозів. У запалі замість суперників учасники б'ють своїх. Як бачите, дійсно бувають особливості, коли не встигаєш розібратися, кого треба покласти. Стоп бій. Власне, маршал показує перемогу однієї з команд. Для мене це з правої сторони. Окрім лицарських боїв, цьогоріч для глядачів на фестивалі організували десятки локацій середньовічних забав. Це і квести з історії Галича, і вистави драмтеатру, і виступи рок-гуртів, і майстер-класи. А найменші відвідувачі могли постріляти зі справжнього середньовічного лука. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Українським борщем, салом і варениками ласують цими днями у Брюсселі на фестивалі їжі. Кому цікава наша кухня у європейській столиці, розкаже Олена Абрамович. Їж Брюссель – так називається гастрономічний фестиваль, який щороку відбувається у столиці Євросоюзу. Центральний парк міста на кілька днів перетворюється у суцільне кафе, де можна замовити страву з будь-якого куточку планети. Аромати так приваблюють, що хочеться скуштувати все. Ще пак, кожен стенд не просто національна кухня, а страва у виконанні найкращих рестораторів країн. Буває і від закладів з мішленівськими зірками. Краса, дякую. А ціна, як для Брюсселя, дуже демократична і скрізь однакова. 9 євро, тобто 300 гривень за страву від будь-якого ресторану. Є тут і кухарі з Києва. Упізнаємо за кольоровим логотипом міста і шматочками сала на прилавку. Ой, вчора були вареники, ми смажені в овочевому соусі були. Дуже-дуже багато. Біля 2000 ми продали штук вареників. Всі спрашують борщ. Але борщ у нас буде завтра. Сьогодні в меню шаурма з тушкованою качкою та закуска під назвою «Єврейське весілля». Третина клієнтів – діаспора з України і пострадянського простору. Дякуємо всім, дуже файно, дякуємо. Зупиняються й бельгійці. Для них це екзотична кухня. Суто із цікавості. Ми нічого не знаємо про українські страви, тож просто захотіли скуштувати. Меню привабливе, інгредієнти хороші. Я обрала шаурму і мені сподобалося. Дуже смачно. Мені теж сподобалось, але я думаю, якщо ми хочемо по-справжньому оцінити кухню, то треба куштувати на місці. Тобто нам варто відвідати Україну. Чи безпечно їхати і чи потрібна віза? Запитання, які ставлять бельгійці, скуштувавши українські страви. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Два десятки поранених, понад 900 тисяч будинків без світла. На північний схід Японії налетів потужний тайфун Факсай. Подекуди швидкість вітру сягала 200 км на годину. В Токіо повалено чимало дерев, місцями заблоковано дорожній рух. У префектурі Тіба оголосили про евакуацію близько 2000 жителів. На летовищах регіону скасовані майже 150 авіарейсів, не працює залізниця. Синоптики застерігають про суви ґрунту та повені. Пілоти British Airways розпочали дводенний страйк. Вимагають підвищення зарплати. Раніше авіакомпанія запропонувала збільшити оклади працівників на 11,5% протягом 3 років. На такі умови вже погодилися бортпровідники та наземний персонал. Однак пілоти вважають надбавку замалою. Чи триватимуть протести, наразі невідомо. Тим часом у компанії запевняють, компенсують вартість квитків пасажирам, чиї рейси будуть скасовані через страйк. А таких може бути до 300 тисяч. Навколо світу 77. Британка Джоан Сократ стала найстаршою людиною, яка обігнула земну кулю на яхті сама і без зупинок. У мандрівку вона вирушила з Канади і туди ж повернулася. Плавання тривало 330 днів. За цей час вітер пошматував вітрила та пошкодив радіолокатори. Кілька сонячних батарей хвилями змило в море. Утім, здолавши всі труднощі, Джоан таки побила власний рекорд. Минулого разу таку саму успішну навколосвітню подорож вона здійснила в дещо молодшому віці. Тоді їй був 71 рік.
Сподіваюся, наша остання новина надихнула вас вирушити цього дня за новими звершеннями. Нехай вам у всьому щастить. Я в цій студії чекатиму вас рівно о 9:00.